тормоза дискові, гідравлічні XT, передні, задні перекидки XT. Тобто, хто розуміється на велосипедах, це фактично найвищий рівень комплектуючих. IT-фахівець Олексій Вихристюк демонструє свою гордість – карбоновий велосипед, який вирішив виставити на аукціон за донат ЗСУ. У двоколісного друга є всі необхідні документи. Він куплявся в 2017 році, в березні. На той час він коштував 49 тисяч. Це, не пам'ятаю, курс був, здається, 26. Транспортний засіб стане в нагоді справжнім любителям велоспорту. Велосипед важить десь біля... трошки більше 10 кілограм. Тобто для такого велосипеда це зовсім легкий велосипед. Залізний кінь в ідеальному стані. На ньому практично не їздили. Якщо брати, скільки на ньому реально було проїжджено, то я думаю, що це було десь біля 200-300 кілометрів, тому що цей велосипед, він в всіх офісах, в яких ми були, як айтішна компанія, він прикрашав нашу стіну. Спочатку Олексій Вихристюк хотів продати головний приз розіграшу, а гроші направити на допомогу нашим захисникам та вигадав цікавіший спосіб допомогти військовим. Враховуючи, що зараз таке досить тяжке становище у людей, в принципі, з коштами, і велосипед не в сезон коштує значно дешевше, ніж в сезон, я побачив, що набагато вигідніше зробити розіграш, тому що декілька кейсів моїх колег, які розіграли автомобілі і інші речі, то це в декілька, в ікс разів більше, ніж вартість самого пристрою. Перший аукціон відбувся під час онлайн-трансляції, де спільно з громадською організацією «Загартовані серця» розіграли і інші призи. Що, коли випав головний приз, рандом вибрав переможця з перших додатків. Я зразу розумів, що це хтось свій. І коли випав мій добрий друг Юрій з Одеси, який працює в нашій компанії також, то я був дуже здивований. Я після розіграшу йому подзвонив, і він сказав, якщо я виграю, то я його розіграю. Ну, відповідно, людина, коли здає кошти, вона таке сказала, і відповідно, коли я йому вже подзвонив, він не вірив, що він виграв. Він сказав, що я раз я пообіцяв, так і буде. Виручені з першого аукціону кошти направили на корисне обладнання для військових. Зібрали 131 тисячу гривень. Зараз ці кошти вже частково перетворені на старлінки. Вже 3 старлінки передаються до бійців. 3 старлінки ще доїжджає, і в нас ще є певний залишок. Другий розіграш цього ж велосипеда планують провести онлайн 14 лютого. Для участі треба виконати прості умови. Задонатити на банку 200 гривень, кількість донатів не обмежена, і слідкувати за розіграшем в прямому ефірі, результати, ну це буде стрім, і результати ми додатково опублікуємо на сторінках в соціальних мережах. Це будуть сторінки «Загартованих сердець» і наші особисті з Олексієм сторінки. Учасники отримають і додаткові призи. Їхній анонс планується на наступний тиждень.